Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У полях від Козови до Золотої Слободи сьогодні шукала 15-річного Віктора Груб'яка. Це шостий день пошуків хлопця у Козівському районі. Віктор родом із села Золота Слобода, зник у ніч із 21 на 22 листопада. Рятувальники, поліцейські та кінологи пройшли близько 10 кілометрів і обстежили ставок поблизу Козови. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Начальник оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби у області Віталій Осадчий проводить інструктаж для своєї групи. У ній близько 30 рятувальників, два поліцейських та кінолог. Ми рухаємося з вами у цьому напрямку, в сторону Золотої Слободи, по північній, по південній стороні дороги. Нижче дороги ми рухаємося в цю сторону, це наша ділянка. Поки що, да, до Золотої Слободи. Взагалі за день ми мали б звідси це все обстежити і дорозрахуватися, пройтися. Це не багато, це 10 кілометрів. Вчора хлопці 18 бахнули. Також Віталій Осадчий розповів, на що треба звертати увагу під час пошуку хлопця. Листя непонятне, сміття якісь свіже викинути, дошки свіже викинуті, целофан і таке, що виглядає неєстественно. Одяг, правильно, Петро Євгенович. Якщо вам попадається по дорозі якісь овраги, ще щось таке, і там захаращено, то туди треба спуститися і уважно подивитися, щоб переконатися, що там дійсно нічого немає. О 10:30 рятувальники шикуються на полі неподалік Козови. Дистанція між кожним з них – 10 метрів. Полоса пошуку – 220 метрів. Кінолог з собакою шукають сліди хлопця в очереті біля місцевого ставка. Ще одну, так. Стовби. Він мав йти попри стовби. І стовби по праву руку виходить. Кахано зв'язку. Кінолог говорить, що нічого не вийде, що собака не візьме слід. Зараз близько 30 рятувальників разом з поліцейськими та кінологом прочісують поля від селища міського типу Козова до села Золота Слобода. За словами начальника оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби Віталія Осадчого, вони мають пройти близько 10 кілометрів. Неподалік Золотої Слободи рятувальники також оглянули територію біля потоку. Всім на місці зупинитися. Полчинський. Завершили пошуки поблизу Золотої Слободи близько 13-ї години. Біля Золотослобідської школи також зібралися люди, які шукали Віктора Грубіка в сусідніх селах району. Серед них – тато, бабуся та дідусь хлопця. Та їздили тіва, Росохвець, Маловоди, Підруда, туди на Підгайчина села. Там в нас за Вівчим є лудром запущений. Туди їздили, шукали, там такі стані є. Повалені. Ми що туди їздили, що перевертали, дійшли одне за одним. Купа машин, 10 машин їхали, вони приїздили, другі завезли на тому місці, бо шукали всюди. Туди, як на Бережане, на Козову, так на Бережане. Ніхто нічого, все по селі ходили, питаємося людей в магазинах, продавців, може, до магазину зайшов, може, хто видів. Ніхто не видів. Зараз у Золотослобідській школі працює координаційно-пошуковий штаб. Начальники груп поліцейських та рятувальників коментувати ситуацію про пошуки хлопця нам відмовилися. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Доки триватимуть пошуки хлопця та в яких населених пунктах його шукатимуть, наразі невідомо. Нагадаю, вчора шукали хлопця близько 350 людей. Востаннє Віктор Груб'як розмовляв із матір'ю пів на першу ночі 22 листопада. Потім зв'язку із хлопцем не було, розповіла його мати Оксана Груб'як. Ріст Віктора Груб'яка – 150 сантиметрів, русяве волосся. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку і безрукавку, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади вийшли на марш «Хода мужності» у Тернополі. Близько 1500 армійців прийшли шеренгами під супровід військового оркестру. Захід організували з нагоди виведення підрозділів 44-ї окремої артбригади із зони проведення операції об'єднаних сил. Про це розповів пресофіцер 44-ї окремої артбригади Юрій Кульпа. Колона пройшла вулицею Крушельницької. Там військових зустріли учні тернопільських шкіл. Вони дарували армійцям цукерки. Давай,
Тоді колона повернула на вулицю Грушевського. Військових зустрічали тернополяни. Серед них – полковник запасу Збройних сил Володимир Фаріончук. Треба віддавати шану тим людям, які захищають Україну, які борються за Україну, які люблять Україну, які шанують Україну, які мають в серці своєму Україну. Біля меморіальної стели поряд із пам'ятником Степану Бандері поклали квіти та вшанували бійців, які загинули під час російсько-української війни. Батько загиблого військового Віктора Гурніка Петро зустрічав 44-ту бригаду з прапором, на якому зображений портрет його сина. Ми дуже радісні, що вони повертаються живі, здорові і відстоюють честь нашої держави. Курсанти Тернопільського військового коледжу розгорнули 30-метровий прапор України. Вітаємо захисників України з поверненням додому! Слава! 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 Я тут, тому що наші герої повернулися назад додому. Далі колона пройшла вулицею Замковою. Тоді Руською. І повернула на Миру. Там військових зустрічали студенти. Я тільки недавно випустилася з Національної академії сухопутних військ. І на службі всього лише 5-й місяць. Але вже встигла побувати в зоні ООС і от повернутися. Ми біля Палацу культури «Березіль». В ці хвилини військові 44-ї артилерійської бригади тут шикуються. В Березілі їх будуть нагороджувати. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року у місті Яворів. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артилерійської бригади, яку розформували у 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Тернопільський апеляційний суд відхилив клопотання одного із чотирьох обвинувачених у вбивстві колишнього депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка Олександра Закутнього. Наразі він перебуває у Чортківському СІЗО. У клопотанні обвинувачений просив звільнити його з-під варти під заставу або обрати інший пом'якшувальний захід. Інтереси Олександра Закутнього у суді представляв Сергій Чернов. Зміст апеляційної скарги на захист назвався до того, що запобіжні заходи продовжуються автоматично, без обґрунтування належними доказами. Тяжкість кримінального правопорушення, в якому він обвинувачується, не може бути підставою для застосування найбільш суворого запобіжного заходу. Прошу задовольнити нашу апеляційну скаргу і винести якийсь інший запобіжний захід, або застава, або який ми могли б виконати, або взяти там якусь організацію, або ще хтось якийсь громадські організації на полупі, чи ще будь-який інший запобіжний захід, який не зберігає з ізоляцією суспільства. Подана апеляційна скарга на ухвалу суду про продовження строків тримання під вартою не підлягає до задоволення. Неодноразово стороною захисту вказувалось на наявність і обґрунтованість клопотання, а відтак і ухвали суду першої інстанції лише тяжкістю. Це не відповідає дійсності. Просто навіть представленою ухвалою і мотивацією у ній. Керуючись статтями 404, 405, 419 КПК України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу обвинуваченого Закутнього залишити без задоволення, а ухвалу Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 15 жовтня 2019 року щодо нього без змін. Ухвала остаточного оскарження не підлягає. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повтор. Повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд.
Через 20 хвилин у концерт-холі «Подоляни» у Тернополі розпочнеться другий інклюзивний показ мод. 44 учасники дефілюватимуть в одязі від тернопільських виробників, які безкоштовно надали для показу. 30 моделей – це діти з інвалідністю, ще 14 – пенсіонери, учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила організаторка заходу Ольга Гордієнко. У нас приймуть участь молоді люди з інвалідністю, їх є 30 чоловік. Це є учні Тернопільського навчально-реабілітаційного центру, це є учні спеціальної школи Тернопільської міської ради, це є молодь громадської організації «Бебіко», а також сюрпризом буде це дефіле дівчаток з школи слабочуючих. В супроводі усі наші моделі будуть йти в супроводі людей поважного віку, це учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Вони будуть дефілювати в одязі тернопільського виробника. Захід якби приурочений до Міжнародного дня людей з інвалідністю, але ми робимо акцент все-таки на тому, що свій молодь може реалізовувати свої мрії. Нагадаю, вперше інклюзивний показ мод провели 22 листопада у 2018 році. Тоді дефілювали 31 учасник. Зараз ви бачите, як це було. І соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017-го. З того часу проводяться тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила координаторка соціальної ініціативи Ольга Гордієнко. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.